В Ізраїлі розгортається скандал, пов'язаний з призовом на військову службу ортодоксальних громадян. З'ясувалося, що число цих рекрутів навмисно завищували, аби показати хороші результати. Докладніше про це Антон Годліб. Ісак Сар до служби у війську жив в одному із найбільш ультраортодоксальних кварталів Єрусалима. В армії потрапив у ВПС, де постаралися створити умови до його потреб. Навчальний курс окремо від дівчат, кошерна їжа і ніякої роботи в суботу. Для нього Збройні сили – це квиток у життя без перебільшення. Там, у громаді, в мене було мало шансів отримати спеціальність, а значить і знайти роботу. В армії я опаную професію, зможу вийти на ринок праці. Це моя головна мета. Власне, це головна мета призову ортодоксів – інтегрувати їх у суспільство, змусити працювати і самим заробляти на життя, а не жити з державної допомоги. В Ізраїлі учні релігійних шкіл Єшив отримують відсрочку від армії на час навчання. Весь фокус у тому, що в Єшиві можна навчатися хоч 20 років. За цей час людина встигає або завести сім'ю, або вийти з призивного віку, таким чином ухиляючись від служби в армії. Релігійні кола противилися цьому законові, як могли світські політики. Навпаки, у передвиборчій програмі кожного кандидата є пункт про залучення ортодоксів до військової повинності. Армія рапортувала, все йде за планом. Сформовані навіть окремі частини з релігійних, в яких вони можуть відбувати службу з дотриманням традицій. І тут вибухнув скандал. Виявилося, що армія робить банальні приписки. Число релігійних призовників завищено щонайменше втричі. Ми перевірили частини, де служать релігійні, і встановили таку собі прикрість. Виявляється, командири записували в ортодокси звичайних світських солдатів і показували зовсім інші цифри. Робили це, щоб уникнути критики про провал призову. З'ясувалася і більш неприємна подробиця. Армія не хоче залучати до своїх лав учнів Єшив. З ними багато клопоту, чимало обмежень, особливо стосовно служби поруч із жінками. А в Ізраїлі зазвичай служать усі разом, на одних базах. Розслідування Генштабу показало, приписки лише збільшувалися рік від року. Армійські командири таким чином звітували, що закон про призов виконують, хоча насправді його було провалено. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».